Війна змусила мільйони українців полишити домівки та шукати іншої долі деінде. Невеличке місто в Павлоградському районі стало справжнім осередком підтримки таких людей. У Тернівці переселенець кожен сьомий. Здебільшого це люди з Луганської та Донецької областей. Мешканці та місцева влада допомагають тимчасовим гостям знайти роботу, оформити виплати та навіть влаштовують арт-терапії для дітей. Все, аби адаптувати до нового життя. Деталі у наших журналістів. У мене зараз асоціація на малюнках – це українська. Мені подобаються ці кольори. Іллі 8 років. Він знає, що таке війна. Одного дня ворожий снаряд впав у кількох метрах від хлопця. Ці малюнки, вірить юний українець, допоможуть перемогти ворога. Був взрив і ударною хвилею дитину відкинуло, тому що вони були на дворі, перебирали вугілля, світла не було, потрібно було чимось топити. Ілюша лякався, дуже сильно лякався, ми дуже довго приходили в себе, він відволікається. Він не вспоминає вже, дуже багато не вспоминає. Він і вдома робить поробки і приносить сюди, передає військовим. І спішить з такими оченятами, біжить, мама, а буде хто, кому передати? Малює для захисників Ілля в молодіжному центрі Тернівки. У новому місті хлопець вже 8 місяців. За цей час жодного разу не пропустив заняття. Зараз 15% жителів Тернівки – переселенці. Всіх стараються працевлаштувати та адаптувати до нового життя. Ми з березня по листопад на територію нашого міста привезли майже 200 тонн благодійної допомоги. Це і продукти харчування, в основному це і ліки, це і одяг, це і предмети гігієни. Цей складний час наша єдність – це не лише риси українського народу, а є символ нашого патріотизму і нашого бажання до перемоги. Вікторія вже вдруге втрачає свою домівку через війну. Спочатку у 2014-му у Мар'їнці, нині у Вугледарі. 24 лютого ворог вперше вдарив по місту, але того дня жінка працювала. Треба було видавати пенсію. Ми 5 днів сиділи в підвалі, потім виїхали. Люди доброзичливі, терцентри допомагають, гуманітарна допомога була. Це ціле літо і весна була кожного в місяці, по 2 рази в місяць ми отримували продуктові набори. Про гігієну, вдома на все ж краще. Вікторія разом із сім'єю призвичаюється до життя на чужині. Вдячна тернівчанам за підтримку. І вірить у перемогу і сподівається якнайскоріше повернутися додому. Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий».